що ж, друзі, у нас попереду поєдинок в бойовій категорії heavyweight. Ми вже подивилися на легких хлопців, ну а тепер будемо дивитись на тих, у кого все-таки присутні динаміт в рукавичках. І я його буду коментувати не один, а разом зі мною буде стежити за цим поєдинком Аліна Шентернікова, віце-президент Ліги професійного боксу України. Добрий вечір, привітаю всіх поклонників бокса. У червоному куті рингу боксер вагає якого 137 кілограм 800 грамів. На професійному ринзі провів 9 боїв, отримав 8 перемог, 9 з котрих дострокових. І з горі Грузія Тарніке Пурічаміашвілі. У синьому куті рингу боксер вагає якого 108 кілограмів 500 грамів. На професійному ринзі провів 31 двобій, отримав 29 перемог, перемог 19 нокаутів. Із Дніпропетровська чемпіон WBC Silver International Андрій Руденко. Ну, насправді сьогодні три титульні поєдинки, але бачимо, як глядачі підтримують саме Андрія Руденка. Да, действительно, сегодня на арене, где у нас проходит бокс, большая группа поддержки Андрея Руденко. Много его друзей приехало из Днепропетровска, и также он уже как боксер, который занимает достаточно высокие позиции в хэви-вейте, уже есть группа таких фанов из Киева, поэтому они все присутствуют. Ну що треба відмітити, що опоненти значно важчі за Андрія на 20 чимось кілограмів, 23 кілограми. От, судячи з усього, саме треба дуже бути рухомым для Андрея працювати на ногах. Да, Андрей вообще к этому поединку готовился в тренировочном лагере в Грузии. Вот так, такие совпадения. То есть на Батьківщине, так? Да, практически месяц. Но там просто в Грузии много спарринг-партнеров именно в этой весовой категории. И они с тренером, заслуженным тренером Украины Владимиром Алексеевичем Золотаревым приняли решение и поехали готовиться целый месяц. Они спарринговали и, в общем-то, делали весь курс подготовки, весь тренинг-кемп, тренировочный лагерь проводили в Грузии. Це вигідніше, вибачте, не переб'ю, вигідніше з фінансової точки зору, замість того, щоб привозити велику кількість спарринг-партнерів сюди? Ще, ну, це вигідно, во-первых, тому що вони там в основному тренувалися в Середньогорі, и там хорошие базы, для хорошие залы и большое количество боксеров. Вот в Грузии сейчас, Грузия продолжает переживать такой бум бокса, очень популярный вид спорта, поэтому боксеров достаточно много. Ну, пока что вот мы видим боксер из Грузии. Ты правильно заметил, на взвешивании вчера турнике завесил 137 килограмм 800 грамм, в то время как Андрей Руденко 108 килограмм 400 грамм. Пока что боксеры присматриваются друг другу, но... Не поспішають, так? Да, вони не спішать, поки як такового там раунду розвідки нету. В принципі, оба действують від положення, особо не готують удари. Більше кількість, ну от багато ударів, звісно, Андрій зараз наносить, але більшість з них все ж приходиться по защиті. Ну, зараз не можна дозволяти так біля канатів застоюватись, тому що вага все-таки дається в знаки Пурічаміашвілі. Досить спокійно так проводить початок цього бою, такий флегматично знову обличчя у нього виглядає. Немає у нього такого відчуття, що перед ним ну, більш досвідчений спортсмен. Ну, от бачиш, він хорошо використовує защиту від ударів блоками. А Андрей забывает о том, что чтобы что такую защиту, в общем-то, нужно разбивать, пока начать удары по корпусу, автоматически руки опускаются, чтобы защитить корпус, и тогда неожиданно пробивать в голову. А пока Андрей зациклился, сконцентрировался на ударах
по голове, и при этом большинство из них приходится на блоки. І грузини цим очень успішно пользуються. Ну, нам тільки що продемонстрували грузина в куті з такою посмішкою. Він там був. Я думаю, що поки що він не відчув потужність Руденка. Я замечу, что в группе поддержки боксера из Грузии приехал президент Федерации профессионального бокса Грузии Григорий Кандилаки. В принципе, для всей страны это такая подия, так, Сила? Да, они приехали, и вице-президент, и большая диаспора, которая проживает в Киеве, тоже присутствует в зале. Второй раунд. Андрей работает передней рукой. Набрасывает, да, набрасывает джебами и добавляет правой. Но, опять же, пока что много ударов все же приходится на блок. Ну, хотел сказать, начебто и починав займати центр рингу с перших секунд, але все-таки ні. Вирішив, немов танк такий, іти вперед. Поріч Міашвілі. Ну, і бачимо, нікуди не поспішає. В'яже суперника, навалюється своєю вагою. Использует свое преимущество, да. И, в общем-то, если что касается вообще этого боя, то контракт был подписан за 5 недель до боя. То есть у обоих боксеров было достаточно времени для хорошей подготовки. Поэтому думаю, что, в общем-то, бой может продолжаться и все раунды, учитывая, что очень хорош вот именно за блоками спасается боксер из Грузии. И пока Андрею не удается разбивать эти блоки. Ну і тим паче, що формула ж поєдинку 8 раундів, не так вже і багато, як для хлопців. Андрій боксував і значно більше раундів. Ну і до слова сказати, що 29 перемог і 2 поразки у Андрія, але не від кого-небудь, а від дійсно дуже конкурентних боксерів. Це і Лукас Браун. Лукас Браун, который вскоре будет боксировать за титул чемпиона мира по версии WBA против Шеннона Брикса, известного тяжеловеса, который постоянно вызывал Владимира Кличко на бой. И все-таки нашел жертву. Let's go, champ! Это уже такая коронная фраза Шеннона Брикса. Ну а еще один бой Андрей Руденко проводил в Монако против Хью Фьюри. Это родной брат того самого Тайсона Фьюри. Скандального чемпиона, який створил апсет. И который так и не дал возможности нашему Владимиру Кличку доказать, что просто тот день, тот неудачный для Украины и, конечно же, для Владимира Кличко день был, ну, вот просто неудачным. Ну, есть такие оппоненты, соперники, которые, они и, начебто, не краще за классом, за техникой, а просто незручні. И вот так, складалося враження, что Тайсон Фьюри саме такий боєць для українця. Ну, і знаєте, такий ще цікавий факт, що останні 2 поєдинки за багато років, з 6-го року, провів Руденко не на батьківщині і от їх програв. Завершився у нас раунд. Під кінець дещо активізувалися хлопці. Да, концовка була більш активна. Ну и сейчас, конечно, очень важно правильное наставление в углу Андрея Руденко. Здесь очень важно подсказать, что такие блоки, в общем-то, разбить непросто. Или же нужно постоянно в них колотить, да? Ну и комбинационно працювати. Да, или же важно начать, как это говорят у нас, обрабатывать корпус. То есть наносить удары по корпусу, такие жесткие, акцентированные, для того, чтобы боксер просто начал опускать руки и защищать область печени, область солнечного сплетения, и только потом переводить на голову. Ну, зараз вот пробовал, сейчас, так. Да, да. Ну. Была сейчас комбинация. Но это, скажем так, одна из немногих за прошедшие раунды. Ну, головне завдання, як мені здається, в жодному випадку не застоюватись і не дозволяти підтискати себе до канатів Андрію. А вот сейчас очень хорошо прошел удар между блоком, между ручками. Вот
такие вещи нужно повторять. Потому... Вот, еще прошел. Я думаю, что именно после подсказки тренера в углу такая тактически подсказал ему ошибочки. И сейчас, думаю, Андрій буде пользоваться этой ситуацией. Він будет... розбиває щілину, щоб вставити право, так, туди? Да, і ну, в такому, як говорять, в узкому коридорі, то есть проносить удар між руками внутрь. Знову в'яже грузин. Звісно, це його тактика, він использует він свой вимотує, большой... плюс да, ще і вимотує українця. Это изматывает, но здесь важно не давать. От зараз по корпусу, немов почув тебе, Андрій. Угу. І декілька ударів всадив. Але все одно, йди вперед, не зупиняйся. Ну, в принципі, йому більше нічого і немає. Лише перша, ну, немає чого робити, тому що якщо він почне працювати другим номером, я думаю, для Андрія це буде як свято. Вот в таких клинчах важно самому Андрею не сопротивляться, то есть не оказывать такое сопротивление, иначе это будет забирать очень много физических сил. Так а что там треба робити? Треба лягти на суперника и, как то кажуть, отримувати задоволення від цього клинча. Надо просто вот в клинчах расслабляться, давать вот, вот сейчас стряхну очень ручки, правильно, так. Да, давать своим рукам и в спине отдыхать. Иначе, если ты действуешь противовес, то, соответственно, это забирает физические силы. Вот хорошо сейчас вылетают руки. Достаточно, вот, и сейчас удар сбоку прошел. Удар сбоку справа проходит. Вырешил снова пойти вперед, грузин. Ты знаешь, это после вот пропущенного удара немножко так эмоционально, ну, разозлился, пошел вперед, но как-то это было размыто без ударов. Вот просто, опять же, навалом, на эмоциях, навалом, так. Да. Вот треба сказати ще про грузина, що він провів 8 боїв, і лише одного разу він поступився рішенням суддів. До речі, цей один раз був його попередній бій. І він відбувався наприкінці вересня. Дуже мало часу було як для відновлення, тим паче після програшу. Ну, вот буквально вот в конце сентября контракт на бой, в общем-то, и был подписан. Уже після його останнього, да, так, поєдинку? Да, после его поединка. Третій раунд позади. В такому борцівському стилі він у нас завершився. Знову хлопці трошки поклінчували. Ну, Андрій Руденко представляє промоутерську компанію з Дніпропетровська Дніпро Боксинг Промоушен. На сьогоднішній день, поки він є єдиним боксером цієї компанії, ну, у них є... компания хочет расширяться, поэтому дай бог, чтобы у нее были хорошие боксеры, ну, и они захотят работать на перспективу. Те, що боксер в хевівейті є, це вже досягнення, тому що для багатьох промоутерських компаніях це насправді дефіцит боксерів. Дуже складно знайти і спаринг-партнерів, і просто знайти дійсно гарного боксера в важкій ваговій категорії. Union Boxing Promotion дуже багато легкої ваги, боксерів середньої вагової категорії. От із тяжами поки що шукають. Ну, зараз, на самом деле, Union Boxing Promotion достатньо активно веде селекційну роботу. І от вскоре ми побачимо прибавлення в Union Boxing Promotion. А у нас тут активно розвиваються дії, тому будемо комментировать то, что происходит в ринге. Курічемяшвілі декілька ударів пропустив, і таке відчуття, він очікував наступної атаки і спробував все-таки назустріч пробити. Ну, зовсім непростий грузин. Тут треба бути дуже пильним, тому що все-таки бачить, дивиться на суперника навіть після пропущених ударів. Боксер. Не вистачає швидкості, видно незброєним оком, що Андрій набагато швидший за свого візаві. Ну, але все одно, одна зустріч викидає періодично грузини. Такі удари, можливо, не сильно акцентовані, але все-таки на них наштовхується Андрій.
да, конечно, скорость рук на порядок выше у Андрея Руденко. И, в общем-то, активно работает он первым номером, в то время как его соперник больше подходит, поддавливает его и подходит без ударов. Иногда пробивая на такой средней дистанции, но, в общем-то, удары его Андрей видит и успевает уклониться от них. Треба ще відзначити, що Турніке дуже м'яко приймає удари, і він якось вміє акумулювати силу. От подивіться на його обличчя, він спокійний, рівно дихає, начебто і на захист приймав дуже багато атак, а все одно, здається, дуже впевненим в собі. Я думаю, що от його преимущество в весі і така достаточно широкая спина, наверное, вот помогают ему. И хорошие блоки. Ты заметь, что он хорошо держит вот руки, не опуская их вниз. И стараясь за этими блоками выйти на свою дистанцию, он редко работает с дальней дистанции. Он больше вот выходит на среднюю дистанцию. Ну, вот такой у него стиль бокса, ему так комфортнее он себя чувствует. Ну и десь він усвідомлює, що так, він повільніше за суперника, і з дальньої дистанції просто є ризик нахапати на зустріч. Це от знову попереджають грузина, щоб він не тримав рукавички українця. От здесь опасно, в контратаке сработав Турніке, поэтому Андрей Руденко после своих успешных действий нужно быть очень осторожным и ни в коем случае не опускать руки и быть собранным, сконцентрированным максимально. От, судячи з усього, зараз якраз Андрій і сказав, що він пропустив в куті. Ми зараз, наверное, на повторі ми це побачимо. Дуже багато так по захисту і по повітрю пробуває Андрій. Як корпусом працює з такою вагою, ну це просто парадоксально якось. Такі мікрорухи і удари пролітають в сантиметрах від голови у Пурічі Міашвілі. Вже 4 перерви між раундами. Андрій не сідає, стоїть, слухає. Да, это его, кстати говоря, такая особенность как боксера. Не любит он между раундами садиться на стульчик. Я думаю, що більшість опонентів сидять і думають, ну невже він не втомився, невже щось не так я роблю в ринзі. Ну, потужність в руках, звичайно, у грузина дуже велика. От є, коли навіть по захисту. Не випускає з кота. Зараз грузин Андрія. Ну, в общем-то, когда просматривали відео этого боксера из Грузии, так, в общем-то, и прогнозировали, что бой, скорее всего, продлится все раунды, потому что очень, во-первых, неплохо спиной работает и блок. Вот этот блок у грузинского боксера, он, конечно, его так один из основных элементов в боксе, который он очень здорово использует и после блока наносит контрудар неожиданно. Руки выбрасывает достаточно узко так и неожиданно. А зараз пропускає Причем'яшвілі, але все одно йде вперед, навалюється. Ну. Этим навалом он останавливает, по сути дела, атаку Андрея Руденко. Забирает у него пространство для удара. Немає розмаху, так, амплітуди для атаки. І все так дуже зм'ято виходить. Немає гостроти в ударах. Ну, Андрій теж втомився зараз сам з ударами і відразу наближується до суперника. Можливо, десь вже і у українця є втома. Турніке вже дуже обережно клінчує, поглядає періодично на рефері. Той вже двічі йому робив зауваження. Ну,
Ну, а я напомню нашим зрителям, что этот бой проходит в рамках большого вечера бокса, организованный промоторской компанией Union Boxing Promotion. И сразу же после этого боя, который мы сейчас с вами смотрим, нам предстоит увидеть три титульных боя за пояс WBA Continental. Мало хто із компаній, які організовують вечори боксу, можуть похизуватися відразу трьома титульними поєдинками. От сьогодні ми станемо свідками саме такого дійства. І от що хотів ще сказати про суперника грузина, попереднього опонента, якому він поступився, хлопець провів лише три, до того часу лише два бої на профірингі, а насправді він виступав в кікбоксингі. Боксом він почав займатися на той час лише як пару місяців. Такий парадоксальний випадок. Нет, я тебе хочу сказать, что в последнее время пошла опять волна. Много боксеров из кикбоксинга переходят в бокс профессиональный, в ММА. И поэтому все чаще и чаще я слышу, что вот парень, который много лет занимался кикбоксингом, начинает свои выступления в пробоксе, в ММА. Ну, це насправді Юрій Назарець, який сьогодні виступав, він поступився, я говорю, Кудрицькому і ще ряд боксерів, вони виступали і в кікбоксингу, в ММА. І от я навіть спілкувався з хлопцями, дехто з них займався і козацьким двобоєм. Такий загадковий вид спорту, бойове мистецтво, яке має різні напрямки. Ну, бокс, він більш популярний, він, ну, на мою думку, він видовищніший, ну і, звичайно, ну, для телетрансляції. Це традиційний все-таки вже від спорту. Ну, ми бачимо, в принципі, таку саму картину, як і в попередні раунди. Грузин починає підтискати, і Андрій з дистанції намагається розбити блок, поки не виходить це зробити. Ну, по крайней мере, он, как скажем, опережает действия своего соперника вот такими прямыми ударами левой, правой и не дает тому на себе сконцентрироваться. Ну, розпочати атаку, да. Так. Ще от хочу відразу зауважити, от у грузина виникли, по-моєму, проблеми з амуніцією. Да, треба тейп. Звернути. Так, тейп відклеївся, тейп треба відклеївся, рефері звернути чтобы... увагу, аби не травмувати. Дуже багато випадків буває в боксі, коли по дотичні йде удар і може і травмувати, кожу, розрізати, да. Так. Вот. Сейчас все правильно действует, но очень открытый Андрей Руденко после своих действий. Обрати внимание, он пробивает и остается на дистанции для ударов грузина и при этом не отходит в сторону или хотя бы на длинную дистанцию. Можливо, він хоче викликати атаку і підхопити її, тому що, ну, розбити... И вот чаще, понимаешь, вот и зробив. Чаще всего он пропускает именно тогда, когда после своих успешных действий он остается под ударами, можно сказать. Вот тейп очень сильно уже размотался, сейчас так, будет пауза. Увагу. А пока у нас пауза, я расскажу о том, что... В мае, 6 мая этого года Андрей Руденко завоевал пояс чемпиона WBC Silver International, досрочно победив очень сильного американца Майк Молла. Поединок этот титульный проходил в городе Одесса, и, в общем-то, американец был опасным, быстрым, очень неожиданно пробивал, разнопланово работал, но Андрею удалось с ним справиться. И на сегодняшний день Андрей обладает этим титулом. О! И вот какой опасно пошел в размен. Ну, мабуть, вдруг за весь бій, так, вирішив попрацювати все-таки, да, активно, ну, грузин. Вот видишь, в этом как бы его опасность. Сложно предположить,
привыкаешь к тому, что он монотонно, к тому, что он в основном за блоком отсиживается, прессингует, но редко пробивает. И здесь нужно, как говорится, ухо держать востро, потому что неожиданно он может просто выплеснуть 3-4 удара. Зараз и в розмін пішов, влучає Андрій, але не відчуває цього. Курячі Міашвілі. Ну, вот такая концовка у нас. Я думаю, хтось подумав, ой-ой-ой, з шанувальників Андрія, тому що дуже-дуже ризиковий був розмін для обох, а з вагою грузина. Да, учитывая такий вес, звісно ж. От коли грузин йшов вперед в атаку, Андрій намагався зробити, пробити цей степ і зайти з боку, але з боковим ударом грузина не похилився в бік. От, здавалося б таки, так, зайва вага, це от боксер повинен бути менш рухомим, але турнікем. Ну, здесь, если бы Андрій зашел, как это умеет делать Василий Ломаченко за руку, то, конечно же, просто цели для грузинского боксера. Вот, кстати говоря, вице-президент Грузинской федерации профессионального бокса, вы видите, активно уже в углу все поддерживают турнике. Я думаю, можно назвать и секундантом, так же? Да, его? Уже и секундирует, и уже все активно принимают участие в секундировании своему бойцу. Ну що ж, приїхали все-таки перемагати сюди, не відбувати номер, тому дуже все серйозно. Серйозна розмова була в куті у турніке Пуріч Міашвілі. Ну зараз подивимося, чи буде демонструвати щось нове. Вот хорошо, зараз пройшов удар. Справа дуже розмашиста, мені здалося навіть дещо. Похитнуло Андрія. Потряс немножко, да. Мне тоже так. Я тоже увидела. Ну, така зависла напруга. Поки що не зрозуміло, або Андрій відновився, або йде вперед. Тому що йде вперед грузин і не дає можливості атакувати українцеві. Вже сам Руденко з ударом наближується і йде в кліч. Ну, можливо, да, йому треба і відпочити трошки. Пробиває удар і зближається. Хороше попадання. Зараз прекрасна можливість закінчити поєдинок. Ну, я б не поспішав би так. Хоча удар його потряс, однак грузин тут же, у нього тут же сработала реакція, що потрібно віддати, і почав намагатися контратакувати Руденка. Тут так, небезпечно, не можна заграватися навіть після своїх вдалих дій. Ну, відпочити, звичайно, грузину набагато легше, просто пішов вперед, притис і все на цьому. Ты знаешь, буквально вчера на взвешивании я разговаривала с матчмейкером этого боя, Владом Елисеевым, который мне сказал: «Андлин, ты не смотри, что такая, такой боксер с Грузии, немножко с животиком и 137 килограмм. Простого боя, простого для Андрея Руденко такой, простой прогулки легкой не будет. Это будет хороший бой и хороший тест для Андрея». Ну, вот зараз Андрей трошки розізлився, бачили, плечем припідняв голову суперника, рефері зробив зауваження, ну, набридло українцеві таке ведення бою клінч, намагається він розірватися, ну, розірвати дистанцію, ну, не може цього зробити. Он зараз вкотре турніке отримує попередження. Ну, по-моєму, нашим зрителям в залі дуже подобається цей бой, активно підтримують емоції. От хочеться дійсно вболівальників відмітити, тому що майже всі поєдинки вони дуже уважно слідкували, підтримували і нагороджували оплесків бійців. Дуже приємно, в першу чергу, тим, хто дебютував сьогодні, а таких дуже багато. Вечір, який організовує Union Boxing Promotion, все-таки дає такий шлях в майбутнє боксерам, і їм дуже важливо розуміти, що глядачі дивляться, підтримують і уважно стежать за ними. І прочувствовать вот эту атмосферу большого бокса, атмосферу прямого ефіру, атмосферу, когда аншлаг в залі. На сьогодні у нас аншлаг в залі. Ось в цьому епізоді справа влучає Андрій Руденко, але відразу
віддав свій боржок, так би мовити, борг турніке. Ну, у нас фінальний раунд, восьмий раунд. Ух, вже восьмий, я чесно кажучи, і не встиг подивитися на табличку. От кажуть, поєдинки дійсно гарні, коли глядачі не звертають увагу на рідкампіон, так? І дійсно, восьмий фінальний раунд, і ти була права, коли казала, що поєдинок, скоріше за все, пройде усю дистанцію. Завівся, Андрій, завівся, це видно, але... Ну і останній раунд вже викладається, віддає вже всі залишилися сили, і буде, звісно, старатися закінчити поєдинок досрочно. Поки що важко зрозуміти, як покласти просто таку стіну, повалити у вигляді грузина. Але падають всі, тому треба працювати, треба накидати удари. Дуже да, важкий здесь, поєдинок. Так, звісно, не просто Андрій, особливо в фінальному раунді, сопротивлятися цьому такому навалу, клінчам. Пурічем'яшвілі таке відчуття не розумів, як розподілити сили, тому що дуже спокійно вів весь бій, а зараз активізувався. Ну, питається наверстати упущене. Ну, я думаю, ну, важко прогнозувати, що на записках у суддів, але, в принципі, активнішим був Андрій. Ну, і поточним ударом, поточним попаданням, все-таки преимущество у Руденка за прошедші 7 раундів було. Вот хорошо, когда обводит блок боковыми ударами, и тогда удары попадают. Да, не, естественно, не в... не в подбородок, не, так, да, а не в подбородок, но область уха, скроня, виска, да. Ну, от глядачам хочу вкотре звернути увагу, от навіть під час атаки Руденка грузин дуже м'яко хитав корпусом, і після завершення все одно по інерції ще зробив декілька рухів, вони такі дуже ледь помітні, але наскільки м'яко це дозволяє приймати удари. О, ще й головами зіштовхнувся, такий розмін фантастичний, дійсно. Фінальний раунд, двоє крепких таких мужчин стараються побідити. Ну, зрителі завели експерти. Этот бой по-моему, да. В залі завжди дуже багато експертів, корпус, голова. Рекомендують працювати Андрію Руденко, в принципі. Ну, то, о чому, по суті, ми говоримо з першого раунду. Треба було робити раунду, з першого да. раунду, так, ну, нічого. Но сейчас вот Андрей очень хорошо приспособился заводить за блок боковые удары. И эти удары проходят. Но грузин не дает ему развить атаку. Как только Андрей попадает, он тут же резко сближается и не дает ему дистанции. Дуже классный бій, и складный, и насправді цікавий. Не дивлячись на такі антропометричні дані, специфічні, не зовсім можливо десь боксерські. Суперник... дуже нестандартная. Ну что, я хочу сказать, это очень хороший тест, очень хорошие соперники всегда бывают разные. И с такими нужно уметь разбираться. И против таких нужно учиться уметь боксировать. Поэтому, несмотря на то, что боксер из Грузии не был там активен особо в своих действиях именно по выбрасыванию ударов, по нанесению ударов, однако Андрей учился приспосабливаться, как пробивать блоки, работать по корпусу, потом переводить на голову и заводить за блоками. У Андрея, конечно же, здесь были ошибки. После своих удачных, хороших атак он оставался на ударной дистанции. И именно из-за этого он пропускал, тогда, когда неожиданно включался в работу турнике. Ну, навіть не дивлячись на пропущені удари, тоді можна констатувати, що вміє їх тримати Андрій.
Ну і я думаю, з такими темпами можна вже там потихеньку його виводити на чемпіонське звання, тому що титул WBC International Silver, так, у Андрія. І це дає можливість, в принципі, вийти на якийсь титульний бій. Ну, от зараз на ближайшому конгресі WBC якраз ми будемо його продвигати в рейтинги. Рішення суддів. Суддя Володимир Дячук. 74-78. Суддя Віктор Фісічко. 73-73-79. Сергій Царьов. 73-73-79. Отже, одного з рішенням суддів перевів перемогу у цьому бою отримав Андрій Руденко! Безспорний побідитель цього бою Андрій Руденко. Вітаємо Андрія з перемогою. Ну що ж, будемо очікувати нових поєдинків від нього. Ну, а у нас незабаром розпочнуться поєдинки титульні, отож залишайтесь з нами.